Різдво є одним з найочікуваніших свят року. Повсюди в Румунії радість свята народження Христа висуває на перший план багатовікової традиції, які ще зберігаються, особливо на Мармурощині. Різдво вважають святом сім'ї, його традиційно святкують у родинному колі. Можна сказати, що період приготування до Різдва – це богоблагословений час для того, щоб забути старі образи, припросити тих, кого ми могли образити, подякувати тим, хто зробив нам добро чи просто був поруч з нами протягом цього року. Етнічні українці в повіті Марамуреш у Румунії зустрічають Різдво, дотримуючись давніх народних традицій. Від покоління до покоління передавались традиції святкування Різдва Христового. До наших днів деякі традиції збереглись, деякі втратились, деякі змінились, можливо, навіть виникли нові. Сьогодні дізнаємось, як зустрічають і визначають Різдво в українському селі Репедя або Кривий. Ми, українці, святкуємо разом із іншими слов'янськими народами, святкуємо за старим стилом Різдво Христове 7 січня. І якраз цей етап зимових свят, він є тим часом, коли люди вже відпочивають від своїх щоденних інших таких праць, котрі роблять їх напротязі цілого року. І якраз тепер мають нагоду задуматися і заглибитися найбільше і у свою душу, над своїм духовним життям, тому що після Різдва Нового року, водохреща, стрічення, далі прийде інший період, котрий є підготовчий, період Великодного посту. Але цей час, коли ми колядуємо і прославляємо прихід на світ Спасителя Ісуса Христа, Сина Божого, як того, котрий мав прийти, обіцяний пророками Месія, це є час великої радості, тому що ми знаємо, що стався через Божу волю початок нашого спасіння. Народження Ісуса Христа відкриває нам, усім земним людям, дорогу до вічності. І так як Ісус Христос прийшов у цьому скромному виді, що народився не в палатах, так як ми колядуємо, не в царських палатах, але між дубетляти, то що означає, що між скотинами, між дрібними скотинами, народився, приніс на цей світ великий образ смирення.
Це свято чекається усіма родинами із великим хвилюванням у душі, тому що це радість святости, так як співали ті пастирі «Слава Вовишніх Богу разом із ангелами», і ми співаємо і прославляємо Господа Бога через колядки. А найвелика радість і хвилювання нас, дорослих, є тоді, коли чується той стукіт у двері, чи приймаєте колядники. І тоді починають колядувати вже діти, починає якраз серцевина цього свята, починається ця духовна благодать, котра кожного року сходить від Господа Бога на усіх нас, на всі наші християнські родини. Для нас, українців з Мармурощини, це особливе свято через те, що це є свято спасіння. Це є момент, той момент, коли Бог насилає свого сина. Діва, чиста діва, рождає, народжує спасителя людства. Ясна річ, що це пов'язане і з таким нехристианським святом, як сонцестояння. Як за старим, як за новим стилем. І це означає, що спочаток, початок нового. Для людства це початок спасіння людства, яку Бог обіцяв нам усім. Рождество Ісуса Христа ми святкуємо по-різному. На Мармурощині бачимо, існують такі певні відмінності щодо святкування цього свята. Усі колядують, усі радіють, усі приносять, як кажуть, колядка – це така духовна молитва. Але у одних поселеннях, у одних селах Мармурощини якраз там і збереглися такі звичаї. Наприклад, у Луг над Тисою на святий вечір якраз зав'яжуть стіл ланцюгами, ставлять отаву під стіл, і щоб усі благодаті тієї сім'ї збереглася у тій хаті, у тому господарстві. Ясна річ, що подаються 12 страв, як символ 12 апостолів. І ясна річ, що що не збереглося таке свято, як заносити до хату дідуха, який дуже, дуже добре збережений на Західній Україні. Ми приготовляємося для різдвяних свят, по-перше, приготовляємося душевно, а потім бувають оті звичаї, ті традиції, котрі тримають до цих різдвяних свят. Ми оці різдвяні свята святкуємо їх усіма разом. І діти, і дорослі люди. Ідемо, колядуємо один до одних. Ідемо і скажемо через нашу колядку, що народив намся Ісус Христос, Спаситель, і задля нас то є дуже велика радість. Ясна зоря засвітила, де дитячко породила, ла Марія. Усі колядки дуже подібні, і вертепи мають майже однакі сценарії, але є такі певні нюанси. Наприклад, у долині річки Рускові, у Кривому чи в Полянах ангели якраз є дівчата. У інших селах – то хлопці. Вертеп відбувається за різними невідомими авторами, які склали ті сценарії. Ми маємо тут, можемо казати, прекрасні звичаї у нашому селі. І маємо оті діти, котрі йдуть колядувати, потім йдуть пастирі, іде Віфлеєм, колядує. І всі, можемо казати, що вони несуть один прекрасний месаж задля всіх християнів.
Я їм дав ка Андрій та Ян Цекуніко на церкву. Та й у нас сьогодні свят вечір, та й продаю свічок. Люди ходять купувати свічок. Люди, діти ходять палити до пузна. Я сама родом із України, з Івано-Франківська, але, як кажуть, що жіноча доля – то як верба. Куди її повезеш, там вона прийнеться. Так і мій чоловік із родом із Кривого. І я вважаю, що я маю вже тепер дві батьківщини. Одна там, де є рідні моя мама, батьки, родина і так далі. А друга – це є родина моїх батьків, мого чоловіка. Відчуваюся дуже добре. Відчуваюся, тому що відчуваюся так, як вдома. Та сама колядка, ті самі звичаї. Можливо, щось призабулося, бо, наприклад, у нас жодна свята вечеря не відбувається, не проходить без куті. Куття – це варена пшениця з горіхами, маком, медом. А коли я приїхала сюди, то моя мама мого чоловіка, вона пригадувала, так-так, і нам колись таке варили, але це вже було років 50 тому назад. Чомусь воно втратило своє коріння, але вони вже настільки звикли, що і вони вже тепер знають, що святого вечора без куті не буває. Так само ми робимо пісну вечерю, намагаємося зварити 12 страв. Якщо не завжди це виходить 12 пісних страв, тоді обмежуємося 9. Діти наші це знають і ми дотримуємося цього. У наших українських селах ще тримається ця традиція, коли вся сім'я зустрічається і сідають за стіль. А також і ми приготовили пісні страви, як це тримається від покоління до покоління. І я навчилася від моєї мами, як приготовити ці пісні страви. Не може відсутні бути гриби із часником, фасолі з часником, з медом осолежена пшениця, сухі сливи. І так і ми приготовили ці пісні страви, які, щоб не залишити ту традицію, яку нам залишили старі діди і прадіди. І також усі разом сім'я радісно зустрічається на святий вечір, а починаємо вечерю із молитвою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, же єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даж нам неси, остави нам долги наша. Якож і ми оставляєм должником нашим, і не введи нас в іскушеніє, но ізбави нас од лукавого. Яко Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков. Амінь. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світлове світло розуму. В нім бо ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися тобі, сонцю правди, і визнавати тебе, що ти є світ висоти, Господи, слава тобі. Слава Отцю, Сину і Святому Духу, нині присно, во віки віку. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Христе Боже наш, рабу своїх і дімцей, бо ти благословені, єси сюди, нині присно, во віки віку. Амінь. Смачного. Після вечері чекаємо радісно колядники. Добрі християни, двері відкривайте, нас із колядою до хати приймайте. Сталася новина, що Діва Пречиста холодні печері породила Христа. Помагав Йосиф, що дитя сповина, маленьке Ісусик, Господня дитина. Сталася новина, що Діва Пречиста
холодні печері породила Христа. Бажаємо вам щасливі свята. Дякуємо, файно, ростіть великі, та на другий рік ще бисте прийшли колядувати. Це такі свята, як веселі, надійні, які завершуються, як кажуть, із водохрестям. Це три такі особливі свята, і свята, які належать до циклу зимових свят, і які добре, щоб зберегли, добре збережені на Мароморошні серед українського населення. Що то за предиво у світі новина, що Діва Марія сина родила, а як вона породила, тоді вона повідала: «Ісусе, сину мій, Ісусе, сину мій». А Йосиф старенький в жолобі стоїть, та на Ісуса Христа пеленки строїть. А Марія повиває, до серденька пригортає: «Чистая пана, чистая пана». Що то за придиво світі новина, що Діва Марія сина родила, а як вона породила, тоді вона повідала: «Ісусе,
senum Iisuse, senum Iisuse, senum засіяла, дитину маленьку мати колесала. Спи, моя дитино, спи, мале Ісусе, спляй, малі овечки, спляй, маленькі гусе, спляй, малі овечки,
спляй маленькі гусе. Завіщає і до Вифлеєму, славте Бога Сина, Ісуса вітайте, честь йому віддайте, миру кожну хату, Ісуса благайте, миру кожну хату, Ісуса благайте. Миру кожну хату. Із нагоди свята Різдва Христового бажаю не тільки нашим парафіянам, але бажаю всім християнам,
щоб Господь Бог обдарував їх тою великою радістю і тим відчуттям, котре мали у своїх серцях і пастирі, котре мали у своїх серцях і ті мудреці, царі, котрі прийшли із своїми подарунками, і щоб це свято не пройшло воно так, лише як проходить один фільм, але щоб у цьому святі ми були активними, щоб так, як ті царі принесли свої дари Спасителеві Христові, котрий народився в виді того немічного малого дитяти від Пречистої Діви Марії у яслях у Вифлеємі, щоб ми принесли свої дари усім тим людям, котрі цього потребують. І найвеликий дар, який ми можемо принести Господу Богу, це є дар, який ми приносимо в тому, що ми йому дякуємо за всі його дари, і ми признаємо його ласку, його благословення, його поміч у наших серцях і в нашому щоденному житті. І хотів би побажати, щоб усі люди, так як вони переймили, прийняли цю віру від своїх батьків, від своїх бабусів, дідусів, щоб вони передавали надалі своїм дітям, тому що діти – це є майбутнє нашої церкви. Як Ісус Христос казав, не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. І з нагоди цих свят бажаю і малим, і дітям, і дорослим, і тим, котрі є вже у похилому віці, радісні, щасливі і веселі різдвяні свята, і Нового року, і Богоявління.